Ось такий солодкий торт у вигляді місцевого бюджету в середмісті роздавали івано-франківцям. Так активісти хотіли відобразити, за їхніми словами, дерибан міської казни. Ми будемо ділитися з громадою міста нашим бюджетом. Тому приступаємо і заохочуємо, щоб кожен з вас приєднався до розподілу бюджету. Перехожі такі акції спочатку дивуються, але потім залюбки беруть ласий шматочок так званого імпровізованого бюджету. Смакують та хочуть знати, куди ж йдуть бюджетні кошти міста. Я б хотіла знати, де йдуть гроші бюджетні. Я би хотіла знати, куди йдуть бюджетні кошти. На що виділяють, куди попадають, хто ними керує. В рамках рейтингу «Прозорі бюджети» Івано-Франківськ поміж десятків інших міст України зайняв останні позиції. Членами ініціативи були запропоновані до впровадження ефективні реформи бюджетної сфери. Активісти мають сподівання, що влада таки прислухається. І робитиме все можливе, аби міський бюджет був відкритим та прозорим для громади. Такими ж перформансами хочуть привернути до цієї проблеми увагу чиновників. Багато хто з громадян навіть не знає, що таке бюджет. І скільки фінансується коштів на школи, на дитсадки, а це є дуже вагома складова, оскільки ми знаємо, що в наших батьків завжди збирають гроші на ремонт класів, на ремонт, на заміну вікон, а з бюджету переважно ці гроші виділяються. Ці гроші просто по-тихому забираються в свої руки, які потрібно, тому для того, щоб цього уникати, кожен громадянин має слідкувати за розподілом бюджетних коштів. Також активісти кажуть, працюватимуть і надалі, аби зробити міський бюджет якомога відкритішим та прозорішим для жителів міста. Ольга Грицьова, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.